всесвіті десь між зірок дитяча є планета. Торкнись її, зроби лиш крок, щоб знати всі секрети. Дитяча, дитяча планета, дитяча, безшість на планету, хай кожний це побачить. Планета дітей, фантазій та ідей. Планета казкова, привітна і чудова. Привіт, привіт, хлопці, привіт, дівчата, привіт, мамусі, привіт, татусі, привіт. Дідусі, бабусі. Привіт, Левечко, давай п'ять. Я тобі скажу, що от ми зараз віталися, і двічі ми говорили про те, що завжди повинна жити фантазія і казка. Тому що усі діти дуже люблять фантазувати. Угу. І слухати казки від дорослих. А, ти хочеш сказати, що тільки діти люблять казки? А чому? Дорослі також люблять казочки. От я, наприклад, вже зовсім не дитинка, а дуже люблю казочки. І, чесно кажучи, я вам можу відкрити великий секрет. Я до сих пір люблю дивитися мультики і казочки. А взагалі, як ти вважаєш, казочку можна розповідати тільки перед сном дитині? Ну, перед сном бажано розповідати добру казочку, тому так. Що якщо буде про те, що прийшов вовк і з'їв там бабусю, ні, то дитині буде краще сниться. Не розповідати. Так, дитині треба буде щось сниться неприємне. Казочки. Треба гарненьке. Слухай, а ти вмієш розповідати казки? А, ти вмієш розповідати казки, я знаю. Левчик просто вміє дуже гарно фантазувати. Ні, я вмію співати казки, навіщо мені розповідати? І саме основне, що Левчик пише сам казочки для діточок. І колись я думаю, що ми вам цю казочку розкажемо. Але зараз прийшов час запросити гостя до нас запросити, знайти, привезти, щоб він прилетів. І може гість розкаже нам якусь цікаву казочку? Так, і це вже не фантазія, це вже реальність, що ми зараз можемо щось таке зробити, що з'явиться тут у нас гість. Де ж ти? Де ти, дитя планети? Не барися, покажися, і чи можеш похмалися? Я навіть знаю, хто це. Це наш давній друг і давній знайомий хлопчик Лук'янчику. Лук'янчику, як ти виріс? Давай п'ять. А, і Левчику, щоб він не образився на нас. Аж дві. А що ти такий, Левку, від два рази мені один раз? Два, бо ми хлопці, ми хлопці. А мені три. Ми хлопці-козаки. Лук'ян, ти зовсім став дорослим. Давай трошки розкажи про себе. От скільки тобі років? 6,5. 6,5. Ще трішки, і ти підеш в школу. Ти готовий йти в школу? Так. І що, ти вже вмієш читати, писати? Ще не дуже, але вже починається добре. Вже починається добре, але я знаю, що в Лук'янчика дуже хороша пам'ять. Я пам'ятаю, що ти розповідав дуже гарного віршика. А сьогодні ми з Левчиком, ти знаєш, трошки посперечалися, чи потрібно розповідати казки дітям вдень, чи тільки от коли йдеш спати. От як ти думаєш? І тоді. Правильно, ось, бачиш, Левчику, діти хочуть постійно, щоб їм мамусь або бабуся розповідала казочку. Слухай, а ти знаєш якісь казочки? Знаю. А ти міг би нам розказати якусь казку? Біда навчить. А, це не казочка, це біда навчить, це баєчка така, баєчка-казочка, так? Так. Ой, шановні телеглядачі. Повчальна. Ми зараз будемо уважно слухати Лук'янчика, як він буде нам розповідати. Ну що, готовий? Так. Давай. Жив собі хоробець, та нічого собі хоробець, та тільки біда, що дурненьким був. Ні зерна доброго знайти, ні гніздечка зробити. Одного разу літав він своїм товаришем, теж молодим хлопчиком бавились, хрались і знайшли на смітнику
Прикупляні зернятка. Мої зернятка, я знайшов. Ні, мої. І почали вони битись. Біла квочка, човарочка, посаду котила. За собою 23 курчаток водила. За собою 23 курчаток водила. Труні билися, розумні поживились. Що ти кажеш? Та я дякую вам, що ви такі дурні. Поки ви билися, то я вашими зернятками вже поснідала. Вчи своїх дурних курчат розуму, а з мене і мого розуму досить. А ти чому не летиш? Пані, навчіть мене розуму. Ви ж такі розумні. Ей, ні, вибачай, серденько, маю і без тебе клопоту доволі. Своїх діточок треба до ума довести. Шукай собі інших вчителів. Ну що, треба когось іншого питатись, бо я не хочу без розуму прожити. І полетів Робчику гай, а там Зозуля сидить і кує. Ку-ку, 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 ку-ку. Пані, навчіть мене розуму, бо я у курки просив, а вона каже, що в неї і так багато клопоту. А я тобі от що скажу, що у мене свого клопоту немає, то й чужого я сама не хочу. Немає я роботи чужих дітей розуму вчити. Краще накую тобі, скільки років жити. Дякую, краще не треба. І полетів хлопчик на болото. Там ходив Бузько і Жабов. Пане, ви не могли б мене розум навчити? Що, що? А ну тікай, ну ти, а то й вашого брата! Ледве втік від нього робець, сів під кущиком, ледве дихає. Чує, а над ним хтось сказав. Скрикі-кі. Пані, навчіть мене А з ким це ви розмовляєте? Та хоч би і з тобою! Я радий, що хоч зі мною ви не могли б мене розуму навчити. А нащо тобі, мій хлопчику, розум? Бо розуму легше в світі жити, та й веселіше. А ти, хлопчик, ліпше красти вчиться. От як я, тоді й розуму не треба, з великого розуму не важко із хлузду сунутись. Краще я тебе навчу, як без розуму прожити. Та цур тебе, скрикотуго! Ну то коли вже так хоч розуму, іти до сови, каже, вона вельми розумна. Може, щось тобі порадить. Бувай! І полетів хлопчик до сухого дуба, у дуплі якому живе мудра сова. Пані, ви спите? Ні. Пані, ви спите? Пані, ви спите? А? Що? Хто? Та це я, горобець. Ху-ху-ху, горобець? Який горобець? Яка лиха година тебе носить? Вибачте, пані, що розбудив. Ви не могли б мене розуму навчити? Ви ж такий мудрий. Ей, ні, не на те я мудро, щоб дурнів навчати. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай, ну ти, бо я холодна. Схопився наш хлопець, поки бачить, як по полю чорний круг покучає. Пане, ви не могли б мене розуму навчити? Бо я його шукаю і ніде не можу знайти. Розум, молодче, на дорозі не валяйся, не так-то легко його знайти. От що я тобі скажу, поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш, от тобі і вся наука. І полетів круг. А хробець почав придивлятися, як інші птахи до зими готуються, як їсти своїм діткам добувати, як ніздечка робити. Отак він і перезимував зиму, а на весну вже став великим і мудрим хлопцем. Аж сусіди казали, які ж ви, пане сусіденько, мудр, як де ви цього розуму навчились? А робець чесно і правду відповів, біда навчив. Біда навчитка. Лук'янечко, великий-великий увага, молодець. Театр одного актора. А ви знаєте, так то цей віршик написав. Леся Українка. Моє ти сонце, ти навіть знаєш, хто написав цю баєчку. Леся Українка, ти щось знаєш про Лесю Українку?
Так, хочете послухати її перший вірш? Давай, розкажи перший вірш. Цікаво. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Україну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на степ помилки, в останні складати палки і гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Молодець, Лук'янчику, моє сонце, молодець. Хто така? Давай розкажи, розкажи, щоб діти знали. Назвалась вона гордо Леся Українка, в цілім світі є відома ця славетна жінка. Знаєте, чому вона така славетна? Чому вона така славетна? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі її гори, мала крильцятка прудкі. Моє сонечко, знаєш, я хочу тобі побажати, щоб в тебе виросли такі ж самі міцні творчі крила і несли тебе до нових звершень, до мрій. Який ти молодець, слухай, ти нас обдарував, і ми хочемо також тобі зробити подарунок. Знаєте що? Ти хочеш, щоб ми тобі подарунок зробили? А ну, давай, Левчику. Так, давай, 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 що знаєте, там у нас є? Я ще знаю лісову пісню, яку написала Леся Українка. Я знаю, моя пташечко, що ти знаєш лісову пісню. Я так думаю, що ти, напевно, всі казки, всі вірші, які написала Леся Українка, знаєш на пам'ять, так? Ні. Ні, не всі ще? Ще не всі. Давай, Левчику, зробимо тобі подаруночок, давай. Я вітаю тебе, тому що ти дотримуєшся заповіту Лесі Українки «Надія». Віра, надія і любов. І в тебе є віра, надія на те, що тебе дуже багато дітей і дорослих почують, і любов, звичайно, після того, як ти всім подаруєш свої вірші. А це подарунковий сертифікат від найбільшої мережі парків днів святкувань в Україні, дитячих днів народжень. Дитячі. А ще в нас є ось такий гарний магнітик, тримай на згадку, що ти був в гостях в дитячій планеті. І ручка, будеш щось записувати. Записати. Ти ж трошки писати вмієш? Так. Ой, ти моє сонце солодке. Лук'янчику, дивися, ми тебе б могли відправити додому, але ти повинен щось побажати дітям всієї планети. Щоб ви були здоровими. Так. Ще яким? І слухались маму і тато, дідусів і дідусь. І бабусь. Ой, моє сонечко, дуже так. Гарно. Лук'янечко, ми дуже раді, що ти потрапив до нас, розказав нам стільки багато цікавого. Надіюся, шановні телеглядачі, вам теж сподобалося. А зараз ми будемо відправляти тебе до мами з татом, щоб мама з татом не переживала. Ти ще до нас потрапиш. Я це відчуваю. Ми тебе знайдемо. Добре? Так. Давай 5. А, Левкові. Так. І зроби папа всім глядачам. Папа. Молодець. Ми зараз читаємо заклинання, а ти стоїш і чекаєш. Добре? Угу. Ну, все. Давай ще раз, папа. Кого? Двома папа. Руками давай. Папа! О, молодець. Дякуємо. Було приємно. І гадаєм, це взаємно. Тож лети до світлої мети. Талановитий хлопчик, без сумніву. Дуже талановитий. Колись буде мати свій театр. Ти знаєш, я думаю, якщо б в нас було набагато більше часу, ми б з ним ще спілкувалися і спілкувалися. Ну що ж, шановні мої хлопчики і дівчаточка, беріть приклад з таких талановитих діточок. І щось вивчайте, малюйте, танцюйте, Левко-Дурко Еліта обов'язково вас знайдуть. Ну, а зараз ми будемо з вами прощатися, але це не надовго, зовсім не надовго. Не забудьте вбикати телевізор, тому що Левко-Дурко Еліта в ефірі зранку, в обід і ввечері будуть на вас чекати. Тому зараз ми всім вам говоримо цьомочки і до скорої зустрічі!